У квітні в Україні стартувала кампанія з вибору сімейного лікаря. Триватиме вона до 2020 року, і за цей час українці повинні визначитися зі спеціалістом і підписати з ним договір. Як це відбувається, що для цього треба і в скільки це обійдеться, зараз визначимо. Зверніть увагу на напис на вхідних дверях. Такою позначкою тут можна вибрати собі лікаря, вказуючи саме в цьому закладі ви можете підписати декларацію. На рецепції або в реєстратурі вам розкажуть, які документи необхідно мати при собі, щоб укласти договір. Добрий день. Добрий день. Я б хотіла підписати договір з сімейним лікарем. Звісно, в нас можливо підписати договір з сімейним лікарем, але для цього потрібно перелік необхідних документів, таких як копія паспорту, ідентифікаційного коду і залишити свій номер телефону. І що в мене це все є? Тоді ви зможете відразу зареєструватися, пройшовши у другий кабінет. Окрім копії паспорта, треба мати з собою оригінал документу. З усім переліком йдемо до адміністратора. Добрий день. Добрий день. Дякую. Я б хотіла укласти договір з лікарем. На все про все нам знадобиться хвилин 7. За цей час спеціаліст внесе всі необхідні дані у систему електронне здоров'я. На цей момент ви вже маєте визначитися з лікарем, оскільки в декларації зазначається і його ім'я. Візьміть з собою телефон. Дуже важливо, щоб під час укладання угоди він був з вами. На ваш номер надійде смс-код підтвердження, який потрібний для реєстрації в системі. Коли всі дані внесені, вітаємо, вас успішно зареєстровано. Проте бувають випадки, коли пацієнт дізнається, що в нього вже є сімейний лікар, хоча договор він не підписував. Його паспортні дані та ідентифікаційний код використали недобросовісні медики, зазначивши інший номер мобільного пристрою. З нього ж і підтвердження надсилали. Їх зареєстрували, але ви зареєстрували на чужі телефони. Пацієнт має дати підтвердження через свій телефон, йому має приходити смс. Зараз поправити цю ситуацію поки що неможливо. Він, якщо зареєструвався, і ми, якщо не знаємо, на чий телефон він зареєстрований, перереєстрація неможлива. Якщо пацієнт, наприклад, ви зареєструвалися, вам прийшла смс-ка на ваш телефон, ви через якийсь час зміните місце проживання, чи захочете змінити лікаря, ви це зможете зробити без проблем, так само через свій телефон. Тому що він внесений в базу даних, ну, в загальну, яка діє на території всієї України. Однак, якщо ж реєстрація пройшла все-таки успішно, ви підписуєте декларацію. У двох примірниках. Один залишається в медичній установі, інший віддають вам. Все, тепер у вас є сімейний лікар. Як бачите, все швидко і, головне, безкоштовно. За лікування пацієнта навіть у приватній клініці платить держава. Звичайно, що є перелік послуг, що надає медична установа на суму, яка надходить з держбюджету. Це 370 гривень на особу. За ці гроші пацієнт може звернутися до свого сімейного лікаря з приводу захворювання, гострого, хронічного захворювання. Я як лікар динамічно спостерігаю за цими захворюваннями. Якщо якісь невідкладні є стани в межах моєї компетенції, можливості нашого медзакладу, ми тоді надаємо допомогу. Якщо якісь екстрені випадки, тоді, звичайно, викликаємо до екстрену допомогу. Всі ці випадки екстреної допомоги розписані чітко на сайті Міністерства охорони здоров'я. Також на сайті екстреної меддопомоги. Окрім того, до пакету входять клініко-лабораторні обстеження. Це загальний аналіз крові з лейкоцитарної форми, загальний аналіз сечі, вимірювання цукру крові, вимірювання холестерину, вимірювання тиску, вимірювання з маси тіла, зросту, вимірювання об'єму талії. Також входять швидкі тести на СНІД, на ВІЛ, на вагітність, на гепатити Б і С. Всі аналізи лікар обґрунтовує. Спеціалісти кажуть, як раніше, не буде. Коли пацієнт просто захотів, чи йде на лікарняний і має здати стандартні аналізи крові та сечі. Тепер їх призначатимуть за необхідності, адже реактиви та праця лаборанта також потребують оплати. Якщо пацієнт хоче сам себе обстежити, тоді він за ті обстеження, що він сам собі призначив, на що він має бажання, він тоді має оплачувати. Реформа передбачає максимальну оптимізацію і врізання усіх зайвих витрат. Тому варто розуміти, що 370 гривень, які передбачила на лікування одного пацієнта держава, сума мізерна. В цю суму входить зарплата лікаря, зарплата адміністрації, медсестри, там, бухгалтерії. Це податки з цієї суми сплачуються, приміщення, опалення, комп'ютер, комп'ютерна програма, ну, буквально, ну, всі. Матеріали, крім того, реактиви, якщо
пацієнт звертається, тому треба зробити аналізи. Це лабораторне обладнання, реактиви і купа-купа всього. Тому 370 гривень – це дуже мала сума на рік. З 2019 року суму збільшать до 450 гривень. Але, знову ж таки, це не так багато. Проте для того, щоб оцінити всі за і проти, система має запрацювати. І вже в процесі будуть визначені суттєві недоліки, які варто відкоригувати. До слова, медики кажуть, якщо пацієнт потребує звернень до спеціалістів вузького профілю, сімейний лікар і в приватній клініці надаватиме направлення. До речі, реформа спонукає ФОПів активно розширювати спектр послуг для того, щоб пацієнти могли більше отримати на місці. Також ми спостерігаємо динамічно здорових діточок, видаємо довідочки в школи, в садочки має право. Є просто тепер три таких моменти, котрі мають вирішитися ближайшим часом. Це видача лікарняних листів, щеплення і програма «Доступні ліки». Оскільки в Україні є багато, і вже є і фізичні особи, і приватні клініки, котрі теж мали би ці всі послуги надавати. І на сам кінець, якщо ви захочете з якихось причин змінити сімейного лікаря, це не проблема. Просто в базі даних буде змінюватися, оплата проходить і реєстрація, все через єдину базу даних, яка є по всій Україні. Якщо ви зміните лікаря, просто в базі даних зміниться, що за вас держава, бюджет буде оплачувати не цьому лікарю, а іншому, до якого ви вже звернулися. На наступний місяць він буде вже за вас отримувати. Як показує світовий досвід, більшість проблем зі здоров'ям можуть бути вирішені на рівні первинної ланки, особливо у разі вчасного звернення. А тому не варто зволікати з відвідуванням медичної установи, тим більше, якщо у вас вже є сімейний лікар.